Хот-дог. Хот-дог. Продаємо хот-дог. О, це цікаво. Дуже смачні хот-доги. Алло. Ага. Три хот-доги та два соки. Гаразд. Один, два. Ні-ні-ні, здалося. Один, два. А де ще один хот-дог та сок? Алло, поліція? Мене вкрали хот-дог та сок! Ти що? Мене вкрали хот-дог та сок! Ага, от хто вкрав хот-дог та сок! Привіт! Тут хлопчик маленький не пробігав? Доброго дня! Я нікого не бачу! Не знаю! Куди ж він подівся? Дякую. Будь ласка.